на землі, а роднік наш до сонця, до нього ми звертаємося і через себе пропускаємо весь оцей спектр від божественного білого сонця, сонячного світла, чистого білого, через роднік входить, роднік у нас от там, де у нас на голові, на самому високому місці, потім спускається до чола, на чоло у нас смотрів оба зрів три, отут, і воно у нас фіолетове, потім далі у нас іде уста, ніс, рот, горло, синій колір, потім далі у нас іде, у слов'ян кажуть, кожен несе свій хрест, лада і ліля, блакитний і зелений, потім далі у нас спускається потік до нашого серця, анахата, сонячна, золоте, душа, потім далі ми йдемо живіт, живот, огонь піщеварення, потім далі зарод червоний у нас, там де у нас сексуальна енергія, там де у нас бажання живуть, і сток чорний, там де копчик, там де у нас страхи живуть, і всі страхи ми впускаємо в землю, відпускаємо, себе скидаємо, і тепер знизу так само, знизу, починаючи, самого низу, перша чакра, це у нас ас. Залетіла душа в тіло, отримала перший елемент. Далі у нас зарод червоний, другий елемент, ми можемо рухатись, отримуємо практичний досвід, червоний колір. А коли ми рухаємося, ми ж вже хочемо не просто рухатись, а ми в якомусь напрямку йдемо. Ми йдемо, робимо дії, чи передаємо інформацію, це у нас оранжевий центр. Потім далі ми йдемо куди? Не просто кудись передаємо інформацію, просто діємо, а ми хочемо добро якесь отримати. А добро у нас в серці живе, воно сонячне, воно випромінюється. А потім, коли ми цього добра наділися, нам вже ж цікаво, а що ж далі? Далі у нас прокидається чувственність наша. Вона у нас на основі любові працює. Ми любимо цей світ, так як цей світ у нас зелений, такі от дерева, рослинки прокидаються, от вони з землі витягують всі мікроелементи, з сонця до вогонь, з води, і от поєднують через любов рослини. Дерево, п'ятий елемент, чакра, любов. Ще одна чакра, та, яка у нас от на всьому світі все зрозуміє, все зрозуміє. А що далі? Ходить туди, не знаю куди, принесе то, не знаю що. Голубий, блакитний, це у нас інтуїція, чуттєва інтуїція, це яка з серцем пов'язана. А далі у нас ідуть уста, синій, синій колір, коли ми устами устанавливаємо певні правила, устами владенця, глаголиця, істина. А потім у нас включається зрій, смотрі в оба, зрій в трій. У нас чоло, тут у нас інтуїція, але вона холодна. Вона духовна, холодна, яка пов'язана з нашим умом. А далі у нас уже білий потік, вихід на істочник, на джерело божественної мудрості, яка, по ідеї, має звідти братись від сонця, через серце до людей відпускати. З любов'ю і з інтуїцією є це відпустити так, щоб було вчасно, доречно і смачно людям приємно. Проста буквиця, у кожного кольору є свій звук. Але спочатку, перш ніж ми по буквам покажу розкладку, наша Леночка зараз звуками, сонечку ми нашу шану віддамо, тому що ж ми на світанку зустрілися, сонце нам світить, а ми до нього нічого не говоримо. Не говоримо, не дякуємо. Лена, сонечку, ми з сонцем щось будемо робити? Так, зустрічати. Правда? Вода. Вам слово.